Що ж, ну ми продовжимо наше ефірне мовлення, яке практично тотально присвячено саме подіям на Херсонщині, Миколаївщині, зокрема через підрив Каховської ГЕС і наслідкам. Зокрема, ми поговоримо на цю тему з людиною, яка опікується безпосередньо напряму через своїх співробітників, в тому числі Державної служби з надзвичайних ситуацій в цьому регіоні, забезпечує безпеку тамтешнім мешканцям. Це Володимир Демчук, заступник голови ДСНС. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю, доброго вечора. Ну, врешті, рятувальна операція на Херсонщині триває. Не лише на Херсонщині, на жаль, українці потерпають, але й на сусідніх суміжних областях і громадах. Скільки загалом населених пунктів на сьогодні, якщо говорити про Херсонщину, сьогодні підтоплено і де саме небезпека є найбільше? Дякую за запитання. Внаслідок терористичного акту, яку спровокували російські загарбники, на даний час ми маємо і фіксуємо підтоплення на території підконтрольної на правобережжі Херсонщини. Ми констатуємо, що 20 населених пунктів у нас підтоплені. На непідконтрольній території України на лівобережжі Херсонщини ми констатуємо 10 населених пунктів, які на даний час підтоплюються. Щодо ситуації, де критичніша і найважча ситуація, безумовно, хотіли би відмітити, це корабельний район міста Херсона, де на даний час підтоплене понад 1800 будинків. Щодо рівня води, одразу практично після того, як ГЕС була підірвана, були повідомлення від очільників військових адміністрацій, що пікове, скажімо так, прибуття води буде десь станом на 11 годину дня, але і пізніше ми говоримо про те, що вода подекуди прибуває. Коли цей процес може завершитися остаточно і коли, що важливо, вона почне, ну, можливо, вже відходити з затоплених територій? На сьогодні ми констатуємо і фіксуємо коливання рівні води. Вода поки що зростає, але це коливання сягає від 1 до 6 см. Безумовно, темпи підйому рівні води сьогодні знизились порівняно з вчорашнім днем. Всього на даний момент з початку прориву гребля вода піднялась в районі міста Херсону на 5,5 метрів. Які останні дані по евакуації, якщо говорити про людей, яких ДСНС вже вдалося евакуювати, цифри назвіть, будь ласка, якщо вам вони відомі. І врешті, що робити з тими, хто відмовляється, можливо, евакуюватися з небезпечних громад, районів, не хочуть залишати своє майно, свої домівки? Так, першочерговим завданням на даний час для органів влади залишається евакуація громадян з підтоплених територій. Сьогодні безпосередньо на місці координує ці заходи і роботи з евакуацією порятунку громадян міністр внутрішніх справ Юрій Клименко і безпосередньо голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Ліку. На даний час спільними зусиллями ДСНС, Національної поліції, інших сил сектору безпеки і оборони, волонтерів вдалося евакуювати понад 1900 наших громадян, в тому числі 103 дитини. Якщо брати безпосередньо силами Державної служби з надзвичайних ситуацій, то вдалося врятувати і евакуювати понад 300 осіб. Я хочу сказати, що для евакуації підготовлена необхідна кількість транспортних засобів, визначені шляхи евакуації, визначені райони, куди громадян евакуйовують і організовують там життєзабезпечення. Чи відомо вам про долю українців, які перебувають на лівобережжі Херсонщини? Були повідомлення про те, що окупанти практично нічим їм не допомагають евакуюватися, які у них є можливості евакуюватися, скажімо, з лівого берега на правий? Ну, наразі у нас такої інформації ми не володіємо, у нас немає спілкування з окупантами, тому говорити про їхні дії і які вони заходи вживають – єдине, що джерело, безумовно, інформація – це інтернет-мережі, де можна констатувати, що окупанти не надають допомоги нашим громадянам на лівобережжі.
В нашому ефірі міністр МВС Клименко Ігор зазначив, що вже фіксувалися випадки, коли приносили водою вибухонебезпечні предмети. Зокрема, наскільки це історія є частою, скажімо так, як часто фіксуєте ці випадки? І саме які вибухонебезпечні предмети може виносити велика вода? Так, небезпека, міна небезпека, вона присутня в цих районах. На жаль, це район ведення бойових дій. Активних бойових дій, це лінія зіткнення і розмежування, тому він був замінований ворогом. І, на жаль, зараз через високі рівні води і швид, скажімо, надзвичайно стрімкий і великий поток води, боєприпаси і міни, поля, які там були, вони можуть зміщуватись, можуть виноситись з цією водою. Тому ми говоримо про ці речі теж і акцентуємо увагу громадян на цю на небезпеку. Ми акцентуємо увагу про дотримання заходів безпеки на підтоплених територіях. Безумовно, акцентуємо увагу і роботі рятувальників на цих територіях, зважаючи, що можна натрапити на міни. Ну і на сам кінець. Так. Безумовно, порадити громадянам, що у разі, якщо будуть виявляти боєприпаси, то звертатися на лінію 101 або 102, не чіпати боєприпаси і намагатися від цього місця безумовно відійти, щоб не спровокувати себе на якихось, скажімо, небезпечні події. На сам кінець, пане Володимире, зазначте, будь ласка, або дайте рекомендації чіткі для тих, хто ще очікує на евакуацію. В якому місці це краще робити? Що з собою треба взяти? Ну, от, власне, кілька таких порад. Безумовно, в першу чергу, якщо ви опинились у зоні підтоплення, швидко зберіть документи, ліки та речі першої необхідності. Це першочергово, що необхідно зробити нашим громадянам. Вимкнути електро- і газопостачання, замкнути вікна, двері. По можливості надавати допомогу дітям, людям похилого віку, малогабаритним, маломобільним людям або з обмеженими можливостями. Тому, безумовно, потурбуватися про домашніх і свійських тварин за можливості. Планувати, хотілося б побажати громадянам, щоб планувати маршрут евакуації відповідно до рекомендацій, які надаються місцевою владою, поліцейськими або рятувальниками. Якщо немає можливості евакуйовуватися самостійно, то очікуйте на евакуацію і підніматися, безумовно, на верхні поверхи, на горище, на дах своїх будинків, телефонувати на екстрені служби, звертатися про необхідність допомоги. На даний час з Херсонської обласної військової адміністрації відкрита гаряча телефонна лінія, куди можна звертатися. Я хотів би теж на цьому акцентувати увагу, що можна звертатись на гарячу лінію з проханнями про допомогу. Це номер 0800-330-951. Ну і безумовно, максимально намагатися зберігати спокій, тому що це запорука правильних дій і убезпечити себе від неправильних кроків. Що ж, пане Володимир, дякую за можливість долучитися до ефіру і поспілкуватися на цю тему, дати конкретні рекомендації. Володимир Демчук, заступник голови ДСНС України, був разом із нами.